шановні вболівальники! Телеканал «Поділля Центр» розпочинає пряму трансляцію матчу 7-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги. Хмельницьке «Поділля» приймає «Кристал» з міста Херсон. «Поділля» у зас, метра балончиком тренеру, який захищає футболістів, який заспокоївся. Ми між собою дралися. Моя команда, я з тренером дралися. Я попереджував, скажи, пожалуйста, почему ты, когда бьют моего футболиста, почему ты в этот момент не разбороняешь, а ты человека, который хочет разборонить, прыгаешь, никуда ты не растолкнул, ты можешь рассказывать это кому хочешь, никому ты зафиксовано. Если у нас есть правда в стране, ты должен сидеть в тюрьме за незаконное применение средств. В адрес детей, футболистов, тренеров ты должен это делать. Если это в этой стране нет закона, а у вас беззаконие, значит, ты будешь продолжать этим заниматься. А от уже гості йшли в атаку, дворник вийшов з воріт, і в боротьбі з ним гравець «Кристалу» впав. Арбітер планує поставити пенальті. Так. Це пенальті, 11-метровий удар готується виконати капітан з команди Сергій Цой. В цей момент лунає фінальний свисток арбітра, який сповіщає нас про те, що матч між «Поділля» і «Кристалом» завершився. Рахунок 1-1, нічия. Поділля зупинила серію поразок з домашньою нічиєю 1-1. Вітаємо команду! Даже не знаю, що вам говорити і що казати на сьогоднішній день. Об'ясняється, показуєш, розказуєш і все одно чогось не вистачає. Вже брати на ту молодость, як то кажуть, там деякі критики говорять, теж вже не хочеться. По сьогоднішній грі, то що? Ну, опять старалися, билися. Самої гри не було. Не було тої гри, яку ми, як то кажуть, в естраді поміняли одного захисника, поміняли і опорного півзахисника, і вратаря, і опять ж десь, як то кажуть, одні ті самі помилки. Людям дає шанс, помилялися вже на протязі таких турів. Люди повторюють одні ті самі помилки.
просто немає времени, я то кажу, опять-таки не жаліюся, винуватий я в поразках, в нічі сьогоднішній, опять-таки, що і людей підібрали, ну, люди їхали не зовсім, як то кажуть, готові. І, як то кажуть, півкоманди міняти теж смисла нема, тому що порушуються ігрові зв'язки. Да. Если это в этой стране нет закона, а у вас беззаконие, значит, ты будешь продолжать этим заниматься.